Усім привіт! Вітаю слухачів, які щойно приєдналися до нашого ефіру. Нагадую, що сьогодні День пам'яті захисників України. Тому вшануємо хвилиною мовчання всіх тих, хто віддав своє життя за нашу країну. Дякуємо вам. Це тобі фани подарували? Та ні. Я друзям несу. До Дня пам'яті захисників України. А можна з тобою?